Стародавні нетішинські млини, що розташовувалися на річці Горинь, згадуються у літописах 17 століття. Тоді тут були так звані млини-маримонти, розповідає заступник директора з наукової роботи Нетішинського краєзнавчого музею, краєзнавець Тарас Вихованець. Про те, що у Нетішині були маримонти, говорить автор 19 століття, відомий у нашому краї краєзнавець Юзеф Дунін-Карвицький із Мізуча на Рівненщині. Це була особлива назва млинів, які продукували високоякісне петльоване борошно. А назва походила від назви польського містечка неподалік Варшави – Маримонт. Наприкінці 19 століття старі млини згоріли. Тоді нетішинський поміщик Вільгельм Левій розпочав будувати цегляний млин, частина якого збереглася донині. Найдавніше зображення млина є у краєзнавчому музеї міста. Будівництво завершилося у 1905 році, каже Тарас Вихованець. У 1913 році це було 66 тисяч пудів перемолу на рік, то десь за років два цей обсяг зріс до 400 тисяч пудів перемолу на рік. Це колосальні об'єми, як на той час. Млин продукував до 7 гатунків різного борошна. Працювали в різний час, звісно, різна кількість людей. До революційний період, до 17-го року, навіть борошно звідси експортували до Німеччини. За радянських часів млин користувався попитом. Сюди звозили молоте зерно з навколишніх міст та сіл, тут виробляли крупи. Млин функціонував до початку 70-х років 20-го століття, згадує Тарас Вихованець. Додає, в післявоєнний період при млині почала діяти гідроелектростанція. Гідроелектростанція давала електрику для Нетішина, в той час ще села, та 10 інших сусідніх населених пунктів. З її послуг, так би мовити, користувалися до початку 60-х років. Тоді вже стало не вистачати цієї електрики. Було прокладено високовольтну лінію Добротвор-Луцьк-Рівне, і північ Хмельниччини приєднали до цієї високовольтної лінії. Потреба в маленькій гідроелектростанції відпала, її у 60-х роках закрили. Тарас Вихованець каже, млин з гідроелектростанцією стали попередниками теперішньої атомної електростанції. За його словами, на території млина ведуться роботи з реконструкції. Заступник начальника департаменту інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій області Валентина Лукашук каже, для проведення будівельно-реставраційних робіт потрібне погодження. Це погодження з органом охорони культурної спадщини, проведення реставраційних робіт на основі проєктної документації. На даний час до управління не надходило, до департаменту не надходило звернення щодо погодження проєктної документації на сам об'єкт. Можливо, це роботи, які проводяться щодо впорядкування даного об'єкта, які можуть з нами і не погоджуватися. Власник земельної ділянки, де знаходиться млин, депутат Нетішинської міськради Сергій Вознюк у приватній розмові сказав, що проводить реконструкцію млина зі збереженням фасаду об'єкту. На камеру говорити відмовився. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.